Покращити життя в своєму населеному пункті може кожен. Для цього достатньо знати, як. Можна, до прикладу, написати проєкт і реалізувати його в рамках громадського бюджету. Що це таке? Громадський бюджет – це залучення жителів громади до використання бюджетних коштів. Є ідея, яка позитивно вплине на життя громади, подавай на конкурс, і якщо виграєш, саме твій задум втілять в життя. Людина, яка подає проєкт, вона повинна зібрати біля 20 підписів. Зібрала підпис, подає проєкт. Координаційна рада розглядає, які проєкти можливо реалізувати, які проєкти є, ну, дивиться по конкурсу, який проєкт проходить, затверджує всі проєкти незалежно 10, 15, 20. І потім у нас буде певний час, де вже наші жителі громади, вони зможуть голосувати. Інформацію про всі необхідні умови, документи та терміни знайти не складно. Всі документи, всі заявки можна знайти на офіційній сторінці громадського бюджету Тячівської ОТГ. Відповідно, автори проєктів можуть ознайомитись також там із потрібними документами, які треба подати, і надати свої проєктні заявки, зареєструватися. Цьогоріч до реалізації громадського бюджету вирішили залучити і школярів. Це й не дивно, адже молодь більш прогресивна і ініціативніша. Старшокласники дуже прогресивно мислячі українці. Вони багато читають, багато їздять, дивляться навколо і, звичайно, люблячи своє місто, вони хочуть зробити його кращим. Члени координаційної ради громадського бюджету Тячівської ОТГ зізнаються, що чимало ідей, поданих якраз школярами, їх неабияк здивували. Один із найцікавіших, який нас здивував, це була, ми назвали поки що проєкт «Смарт-лавка», тобто запропонували в місті поставити лавку, яка з сонячними батареями, на ній сидиш, вона заряджається і має розетки, ти можеш зарядити свій гаджет. Подавали ще такий дуже цікавий проєкт, як фонтан в місті Тячіва, але питний фонтанчик, тобто це можна зробити не тільки в місті Тячіва. Прийом проєктів триватиме до 12 жовтня включно, тож кожен житель ОТГ має можливість долучитися. До речі, такий конкурс в Тячівській громаді проводять вдруге. Минулоріч завдяки громадським ініціативам вдалося розробити велотуристичний маршрут «Панорама Тячів», який вже успішно реалізований.